наш маленький земляк, очаківець Матвій Ліпінін, потребує допомоги. Навесні минулого року внаслідок нещасного випадку Матвійко отримав важкі опіки. Ураження 22% тіла. Шлях до одужання важкий. Дитина перенесла 3 операції. Зараз довготривалий курс реабілітації. Ми знаходились на ліченні місяць, тобто 2 тижні у нас була реанімація Миколаївської обласної лікарні, і 2 тижні ми знаходились в ожоговому центрі в Дубках. Вот. Зараз вже 10 місяців у нас длиться реабілітація. Матвійкові мали зробити чергову, 4-ту операцію, але загоєння рубців відбувається дуже повільно. І зараз постало питання про додатковий курс реабілітації хлопчика в одному з профільних санаторіїв. Власних коштів родини на додатковий курс та операцію не вистачає. За допомогою звернулися до всіх небайдужих, адже в короткий термін потрібно зібрати 21 тисячу гривень. Від друзів дізналися про фонд «Юнітус». За 4 дня мы уже собрали 4000 гривен. И мы видим, что действовать нужно быстро, действовать нужно уверенно. И мы сейчас очень сильно напряжемся и попросим наших друзей, чтобы насобирать эту 1000 гривен как можно быстрее, чтобы уже сейчас ребенок получил необходимую помощь и исцеление тех проблем, которые есть. И уже после роддомовых ванн будет принято решение по оперативному вмешательству. Необходима пластика. Необходимо сейчас размягчить рубцы, необходимо подготовить ребенка к операции максимально хорошо. Думаю, что если мы все поможем, то у Матвея будет очень хорошее будущее. Он будет бегать, прыгать, и он будет жизнерадостным ребенком. И надеюсь, что он не будет вспоминать об этой проблеме всю свою оставшуюся длинную жизнь. Допомогти Матвійкові бути здоровим може кожен з нас. За більш детальною інформацією звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Катерина Трегубова, Андрій Завродній, телевізійні новини Миколаївщини.